Багато цих людей було, що забирали у вас врожай? Ні, багато не було. Це посилали 3-4 чоловіки із щупами. Такі щупи залізні, такі туди впхає, там така мисочка прищеплена коло того і витягає. І шукали, вони не було такого места, що вони не зайдуть до дядька, общупають його геть. Зерно витягає. Як нема зерна, не витягає. А скажіть, будь ласка, тільки зерно забирали чи інші продукти також забирали? Та що, усі продукти забирали. І вродило тоді сину вродило. І нам як ми гарманували. Нам набили купа велика, я смію. Прийшли, гей, забрали до зерна. Голодні, а ми тоді що робити? Йдемо на той, у нас були кагати з бураками, закопані на степу із картошкою. Та й вибрали це, хорошу картошку, а там вже таку порщину покинули. Та ходили та ті кагати, ту картошку доставали, їли. А тоді ще й лобуду, і лобуду їли. Ну, і щир їли, ну, і з вакації грони їли. Усього так попиталися, ми з допне коняка затягнули в кручу, туди в реку. Затягнули люди біжати в дух, щоб в очері стати, щоб запатити того кусок м'яка. Береш сокиру, їш, рубаєш, приносиш додому, з допа коняка. Як він? Їжачок. Їжачка їла. Я його піняла. Ага, тепер я вже маю що давати їсти дітям. Забила його. Його ж не можна забити. У люті. Так. Да. Взяла та обіляла соляркою. Та підпалила в його ж такі ті стручки. Ті стручки обгоріли. А він як кабанчик став. Їла лобуду, їла квакацію. Я не могла щир їсти, та в акацію піду, надьоргаю, вона біленька, а я намішу її на пару, напечу коржиків при солі трошки. Хто міг ще шевелитися, такого біг, ходити по степах, шукати, то той і перемолотували ми, у ході були скирти такі чинити. Та ми оце йдемо зимою, помотуємо трапками. Ноги йдемо і намолотим два мішки пшениці. Мішок у колхоз, а мішок по кушинах, по торбах. Дозволяли трошки брати з собою? Де дозволяли? Була теж присилали таку, що ходила за нами. Палила і що вона робила, видирала з рук. А от скажіть, можна було якось приховати, трошки зерна принести? Можна. Трико позашиваємо такого нитками, щоб можна насипати. Та зерна туди насипати. Пожменьку, так? Прокормити. Так. І отак ми й виживали. Про колоски. А я що, я їх не збирала? Я ж їх збирала. А ви скажіть, як ми сапали? Нас били та посивали в колхоз сапати, а їсти ж нема що. Йдемо такий какіш. Може ви знаєте, може не знаєте, то какішу. Какішу нарвемо, отакі оберемки, це ми сідаємо, обідаємо. Пообідали того какішу. Йдемо, ну, вже сапати так не буде сапати, бо позагрівали. А скажіть, були люди, яких кудись вислали за те, що вони не хотіли віддавати зерно, чи вони збирали колоски і брали я до себе? Я бачила на свої очі, як їхали вони під водами повні, під води понагружали і поїхали. Ті сусіди, там двоє безродні, то вони вже драпались по стінах, а тоді залізли під кроваті і там вони подохли. А хто ж їх поховав? А брат мій і ще там сусіди замотали у родно, викопали ямку, там
не яму вже копали, а таку мілку яму викопали, закопали і що. А дітей багато повмирало тоді? Дітей багато повмирало, багато, і стариків багато повмирало.